Хандбольний клуб «Портовик» програв «СКА Львів». Матч відбувся 16 листопада. Поєдинок, в якому «Портовик» зазвичай здобуває відносно легку перемогу, цього разу виявився складним і морально, і фізично. Як і в попередньому матчі, южинці грають без Віталія Горобого, а «СКА Львів» навпаки підсилився. Рахунок в цій зустрічі відкрили господарі. Відповіли гості через 2 хвилини. У складі львівського колективу м'ячі забивали 3 гравці – Матюк, Ручко, Гарбар. У «Портовика» 7 гравців відзначилися різною кількістю реалізованих китків у першій половині. Жодна з команд не виходила вперед більше, ніж на 2 м'ячі. І по завершенню першого тайму на табло – 14-14. Перші 6 хвилин другого тайму тривала рівна боротьба. Здавалося, інтрига забезпечена. Проте «СКА Львів» вийшов вперед і почав зміцнювати свої позиції. До 13-ї хвилини тайму різниця в рахунку досягла 5 м'ячів на користь гостей. «Портовик» зробив спробу наздогнати, але «Львів» грав на куражі, продовжував забивати і закривати в захисті. Видно було емоційне піднесення всього колективу гостей, як тих, хто безпосередньо знаходився на майданчику, так і тих, хто перебував за його межами. Кілька китків южинців заблокував львівський голкіпер. «Портовики» здійснювали втрати і в простих ситуаціях віддавали м'яч супернику. Крім того, пошкодження отримав наш крайній гравець Кирило Грушко. Закінчився матч з рахунком 28-32. Перемога «СКА Львів». Я не вважаю, що суперник був сильніше нас. Просто у нас з составу вибив гравець. Він отримав травму, вже 2 гри не грає. І, ну, він лідером був, тобто всі на нього якби завжди рахують. І Поліщук теж травмований. У нього проблеми зі спиною зараз. Він в перериві, йому врач зробив укол, щоб він продовжив грати обезболюще. І, тобто, це 2 основних лідера команди, і ніхто не може взяти на себе гру, щоб довести. І тому багато не забили. Дійсно, дуже багато не забили. І дуже багато потерь. Акцент робили на нападенні. Пытались разыграть свои комбинации, которые мы отрабатывали на тренировках, на предыдущих играх. И сегодня много не получалось у нас, скажем так, выразить нашу атаку против соперника. Это сказалось, дорога тяжелая, двойные пересадки. Но в целом сегодня команда хорошо сыграла, на характере победили. Я хотів би подякувати в першу чергу «Портовику» за дуже хорошу гру, тому що у нас настільки багато ігор, таких, яких ми можемо добре поборотися. А акценти ми в першу чергу робили на те, що ми маємо чітко зіграти в нападі, зберегти м'яч і в захисті чітко зіграти по своїх позиціях. Тобто кожен хлопець мав виконати, кожен гравець мав виконати свою функцію чітко. І тоді вже з цього складалася наша гра. Наступний матч «Портовик» проведе 23 листопада у Запоріжжі, де зіграє проти ЗТР «Буревісника».